Навірно, всі люблять хорошо погрітися у костра, погріти свої концовки, ноги. І часто случаї бувають, що чоловік засинає, отрубається у костра, пригрів свої яйця, п'ятки і спить. І на утро він просипається і дивиться, що його ноги к хірам обгоріли, одні угольки. Такі случаї доволі часто зустрічаються в охотників, туристів. Перед тим, як уснуть у костра, вони нажираються всякої бурмотухи і просто без сознання вирубаються і сплять. І ноги возле костра починають обгорати, і на утро ви встаєте, у вас просто обгорівші ноги, просто угольки. Тому, щоб такого не було, старайтесь подальше бути від костра і не засипати рядом, щоб не